Як каравай виносять. Сидят молодые за столом. Маршалок, который с полотенцами накрыш, он идет с кнутом и стукает в банку. А видели, что сидят? Зрители около стоят, все, конечно. А маршалком іде пахоло. Пахолко. Іде за короваєм пахолко і несе на одній руці коровай. І з тим короваєм він танцює задало такого. А марш грається, а бабки поють пісню. Збирайся, родиненька близькая, далекая, бідная, богатая, будемо говорити, чим молодих дарити. Чи куньми, чи волами, то пісня. Маршалок іде перший, там пахолок і ззаді, по бокам, чи ззаді бабки йдуть за пахолком і поють эту пісню. Ну так, у тих дверях винесуть коровая, ось тих дверей, ось там у вас Так. Пахолко, а музика грає коло